минулий рік показав нам, що навіть будучи далеко від передової, неможливо себе почувати в безпеці. Взриви складів, диверсія в Сватове забрало багато життів, як і цивільних, так і військових. Тому, в першу чергу, заходи безпеки, особиста зброя завжди при собі, в надійному місці. Якраз дуже добре, що дощик пішов. Дуже гарно, коли дощ йде в дорогу, каже це за народним повір'ям. І наказую всьому своєму складу з честю і гідністю виконати свій службовий обов'язок. Та Господь вам допомагає. Ви тільки звітом Пасху ми вам туди завезли. Здійснюється чергова ротація наших військовослужбовців на збірний пункт пошкоджених машин оперативно-тактичного груповання «Луганськ». Військовослужбовці здійснюють ротацію тих військовослужбовців, які вже щастю і гідністю виконали свої обов'язки по ремонту відновленню техніку в населеному пункті Сватово. Військовослужбовці звикли до важких, інколи надто важких випробувань під час виконання своєї місії щодо відновлення озброєння техніки, але не було випадків, щоб коли виїжджала чергова ротація, хтось чи відмовився, чи виявив якусь слабкість і не убув до виконання завдань за призначенням. Тому і ця чергова ротація, я думаю, щастю, гідністю виконає поставлені її завдання, справиться і повернуться, дай Бог, живі, здорові до своїх родин, батьків та рідних. З нами їдуть цього разу жінки, військовослужбовці, медики, які будуть забезпечувати медичний супровід виконання наших завдань. Адже не секрет, що часто бувають і інколи виробничі незначні пошкодження, як то царапини чи якісь ушиби, коли є необхідність надати першу медичну допомогу. Так і відповідно, як би там не було, зона антитерористичної операції є небезпечне місце, тому без медиків нікуди не дінешся. І так як в нас жінки, військовослужбовці теж приймали присягу на вірність народу України, вони теж відповідно з нами побувають до району виконання завдань. Зараз, щасливої дороги. Дякую. Пока.